У Києві 10 травня 2021 року пройшли урочистості з нагоди 101-ї річниці звільнення міста від більшовиків. В урочистостях взяли участь представники Збройних сил України, Українського інституту національної пам'яті, Міністерства закордонних справ України, Державної служби етнополітики та свободи совісті, Польського інституту в Києві, а також представники громадськості. Перша частина заходу відбулася біля пам'ятника старшинам армії Української Народної Республіки, уродженцям міста Києва, а друга – на могилі вояків війська польського на Байковому цвинтарі.